Ми впевнені в тому, що на сьогоднішній день потрібні об'єднані і рішучі дії. Рішучі дії для того, щоб замотивувати російську сторону бути за столом переговорів, замотивувати, імплементувати в повному обсязі Мінські домовленості, в першу чергу їх безпековий компонент. У випадку, якщо ці імплементації не відбудуться, ми вважаємо збереження, якщо потрібно, і посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Я дуже вдячний пані канцлеру за тверду і принципову позицію в цьому питанні.